може вважатися головою сім'ї навіть частіше, ніж того хоче чоловік. Проте чоловіки наші, як то кажуть, грязь лицом не ударять. Шановні гості, саме зараз буде відбуватися уже традиційний конкурс на виявлення голови фінансових розпоряджень родини Загорій. Боярини дружечка будуть зараз вам допомагати усі голоси виборців в сімейний котел збирати. Отож, наші молодятка мають зараз перед вашими світлими очима, шановні гості, гарненько попрацювати. Ну що ж, дорогі гості, залишилося нам тільки проголосувати. Можете гривника або рубчика на землю кидати. Родился в парадных глазах со стороны.
обов'язково дізнатися всю зібрану суму. Наша наречена у неймовірно важкому змаганні змогла вибороти 710 гривень і 100 рублей русских. 710! Дякую усім щедрим гостям. На що, виявляється, може розраховувати наречений? 459. Ну, а копійки залишіть хоча б на пиво. Будь ласка, сказала щедра дружка. Да, пожалуйста, нам не жалко, забирайте все. Яким би не був розподіл фінансових статків, найважливіше, щоб ви змогли поділити ваше кохання. А поділивши його, порівну, по-чесному, примножити у 100 крат завдяки дітям, онукам і правнукам, якими буде повнитись ваша багата сім'я. Гірко молодим!